А, бачу, тихо, тихо, тихо. Я підійду зараз. Щас. Тихо. Не шевелись, подожди, не шевелись. Ні-ні-ні, не йди, бо він за скалою міг. Так, щас. Хай, він лівій відходу. Так, погнали. Він вверх пішов. Так, його друг справа. Давай зверху зайду, а ти знизу. Вони розділилися, так тихенько. На присідку. Ти готовий чи ні? А де? Я не бачу. Вони на неї спустилися, походу. А, вон бачу. Де? Зайшов в ангар. В ангар один, ага. А он далеко. Мені не побачить. Застріляв з ангара. Вони в ангарі грають. Ага, на присідку. Я чую. Вони нас тут чувака вбили. Під нами он справа, вгору вискочив. І за нами сидить, то куди там люди з правої сторони пали. Причому жорстко. Він опять вернувся в ангар. Це вони мене мають. Там на 130. На 130 вони по ньому хтось стріляв. А він біг. Чує піде мною. На 100. Он бачу його. Так я його вирубаю. Так, кнок 95. У мене патронів нема. Це хто? Так, убив. Я стою біля. Ага, його чудик вернувся один. Обіг ангар з двоє сторони. Я сліжу. В ангар не зайшов. Він до тебе на кришу хоче забратися. Ага, жду його. Їх двоє! Якого фіга? Я ж одного вирубив. Ага, стоїть. Є буст. Іде на мене. Та ну нафіг. Єсть. Ой, да, хорош. Вирубив или убил? Бей. Хороший. Тебе его сибиксит, да? Угу, бачу чувака. 340 гараж. Сейчас. 340, він соло, гараж. Ага, не-не-не, не соло, буде. Сейчас, він сяде? Сейчас, він сяде. Дивись. Моцик. Сейчас я сяду за дерево, щоб вона не спала. Там... А, да. А що він 45 купився? Попав, вирубив. Єс. Опов. Добиваю сразу. А, вон. Убився, погнали. Єс, друг, погнали. Блін. А ти не бачу, де тут для нас висло? Ти ж висло? Ні, не бачу. Я вже в ангар біжу. Во той? Да. А цей? Тут єсть. Конечно, есть. Любовный план. Ось бачу. Минус один. Блин, ну ты, блин, гонишь, ты без меня опять стреляться. Так. Ну что, я не спью до тебя пить. Ось его друг. Все, нужно выходить сразу. Все. Просто я с последним с калаша стал стрелять, а у него, ты же сам знаешь. С него отдача... У тебя хп 0. На 0. Ты курси, чуть-чуть с лишнячком. Да. Он, бачу. Вот в хате маленький. Тихо. Маленький.
Ось. Є друг де-то тут. За забором. Хорош. Ось його друг. Зліва тебе. Буду з другої дивитися.